Продуктивним видалося чергове засідання міськвиконкому. На порядку денному – звіт про підсумки проведення двомісячнику благоустрою, який супроводжувався демонстрацією фотографій озеленених вулиць, пофарбованих парканів та майданчиків. Звітував перед виконкомом начальник головного управління житлово-комунального господарства Володимир Аврамчук. Він розповів про проведену роботу, результатом якої стали чисті прибудинкові території, 4 нові сміттєві майданчики, понад 9 тисяч квадратних метрів відремонтованих доріг та приведені до ладу автобусні зупинки. В перспективі також перехід на роздільний метод збору твердих матеріалів, адже завдяки сортуванню сміття скоротяться в першу чергу транспортні витрати та зменшаться масштаби сміттєзвалищ. Володимир Іванович виголосив подяку всім, хто брав участь у двомісячнику, адже завдяки їхнім старанням численні вулиці міста більше не виглядають занедбаними. Ми розпочали двомісячник благоустрою після зими, яка була дуже така для наших умов, дуже жорсткою. Почали із тих дерев, які були поламані. На протязі місяця вздовж всіх вулиць були вирізані, поламані дерева. Приступили зразу ж до ремонту, поточного ремонту доріг. Теж дороги вийшли із зими дуже такому критичному стані. Короткий термін, на протязі десь до травня місяця, практично було все це зроблено. Ще одним питанням, яке розглядали, стала оцінка рівня організації роботи у Бориспільській центральній лікарні. На засіданні були виголошені звернення громадян та рекомендації, серед яких прохання про створення спеціальної гарячої лінії на базі адміністрації лікарні, розміщення на веб-сайті виконавчого комітету переліку безкоштовних та платних послуг, розгляд питання про влаштування автомобільної стоянки поряд зі стоматологічною поліклінікою. Керуюча справами виконкому Людмила Передерей відзначила, що за 3 роки в лікарні відбулися позитивні зміни у ставленні до звернень громадян. Леся Карпенко, Богдан Фірсов. Новини. Телеканал «Бориспіль».